Прогноз погоди на п'ятницю, 16 червня. Схід сонця 4 година 54 хвилини, захід 20 година 50 хвилин, місяць у рибах 22 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -9,1 в Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий – +33,9 у 1954 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 16 червня 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 27%. В Миколаєві нічна температура +14 градусів, а в день +25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 17 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +22, +25 градусів.